Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і ми разом з моїми підписниками в Instagram домовились, що я розповім про тренди літа, про найлегші їх варіації, які вам буде дуже легко запровадити вже сьогодні в ваш літній гардероб. Потім я зрозуміла, що для Instagram мені буде потрібно просто 100 сторіс викласти для цього, і вирішила зняти швиденьке відео тут, вам, на YouTube. Я буду розповідати про тренди, швиденько показувати поруч із собою приклади, але ми не будемо надовго зупинятись, як це все поєднувати, де шукати ці речі, тому що тренди максимально легкі в їх використання і впровадження. Тому, будь ласка, напишіть, якщо вам ця тема сподобалась. Можна одразу поставити мені вподобання, підписатись на мій канал, якщо ви були з ним не знайомі, і поїхали по нашим трендам. Їх сьогодні, здається, аж 20 штук. Але вони суперлегкі і прості. Про це не забувайте. Перше – це біло-чорні поєднання. Тобто, чорна майка, білі джинси, біла майка, чорні брюки, мінімалістичне чорне взуття плюс біла сукня, або навіть біло-чорні поєднання в умовах однієї речі, якісь контрастні, і навіть в моїх попередніх відео, або в наступних, там, де я показую знахідки в мас-маркеті, мітл-сегменті, будуть такі речі. Тобто, завжди, коли ви бачите, що поєднується білий і чорний колір, знаєте, що це супер актуально на цей сезон. І, звичайно, не тільки, а взагалі це залишиться завжди актуально і гарно виглядати, тому що це така база. Далі це біла сукня. І кожного сезону, який до нас з вами приходить, всі стилісти починають казати про те, що біла сукня в тренді, квітковий принт в тренді, морська тематика в тренді. Насправді, це все в тренді кожного літнього теплого сезону. Тобто наступного сезону знову-таки біла сукня буде в тренді. Саме тому ми можемо її придбувати, вкласти в неї трохи більше грошей, розуміючи, що і потім вона також залишиться для вас актуальною. Наступний тренд – це якраз таки квітковий принт, про який тільки що поговорили. Він актуальний кожного літа і особливо весни, тому що приходить нова пора, тепла температура, яка нас надихає одягати щось більш романтичне, легке, знову-таки весняне, тому що квіти – це про весну і про літо. Саме тому завжди актуально, знаємо, і знову-таки можемо вкласти більше грошей на цей тренд, тому що наступного літа він також буде актуальний. І тут у нас актуальний квітковий принт і об'ємні квіти. Ви вже про це багато чули на моєму каналі в попередніх підбірках про тренди, тому на цьому зупинятись не буду. Далі, плетена сумка в місто. Будь-яка сумка, яку ви колись придбали собі, можливо, десь на відпочинку, і залишили в шафі лежати до наступного відпочинку, будь ласка, дістаньте її звідти і спробуйте носити на вулицю. І навіть в таких поєднаннях, як джинси-футболки, навіть в таких поєднаннях, як спортивні брюки і блуза. Така плетена сумка, вона начебто додасть нового стилю, але насправді вона врівноважить ваш образ, він піде вже на щабель вище в стилістичному своєму сенсі, буде набагато актуальнішим і навіть трендовим. Тому, якщо вони у вас є, будь ласка, спробуйте собі носити їх в місто. Якщо їх немає, можна придбати якусь недорогу, можливо, навіть знайдете хендмейд, можливо, на шафі, на OLX. Секонд-хенд – неважливо, але пробуйте додавати плетені сумки саме в місто. Далі – пастельні кольори. Завжди всі пастельні кольори актуальні влітку, тому що вони дуже приємні, особливо для, звичайно, теплої температури. Але зараз ми кажемо про вершково-жовтий, про такий канарково-жовтий, але в який додали багато білої краски, і він став більш пастельним, більш приємним для ока, неймовірно актуальний зараз. Також ви це вже чули на моєму каналі. І ще два кольори, які дуже актуальні зараз за рахунок тренду на 50-ті роки. Він вже скоро буде трансформуватись в 60-ті. Але поки що світло-рожевий, світло-блакитний на весь цей сезон ми обов'язково носимо, тому що восени він може стати неактуальний не в сенсі моди, а в сенсі для вас, тому що ви там підете на роботу, у вас буде більш темний одяг, більш стриманий і так далі. А влітку хочеться додавати таких приємних пастельних кольорів до своїх навіть повсякденних образів. Наступне – це кроше. Також на моєму каналі ще рік тому ви могли бачити сукні кроше, купальники в стилі кроше. Це будь-які речі в'язані, і з цієї в'язки ми бачимо певний візерунок. Це все супер актуально. І також зверніть, будь ласка, свою увагу на панами кроше. Не такі бавовняні, не якісь там, як знаєте, рушники для пляжу. В мене є така панама, наприклад, тому що вони вам будуть зручні саме у відпустці, до купальнику, на морі і так далі. А панами кроше
Ми можемо так само носити в місто, тому що будемо додавати нової фактури, нового кольору в ваш образ, і ваш образ буде виглядати цікавіше. Людина, яка буде на нього дивитись, буде довше його роздивлятись, що нам з вами і потрібно. Саме так наші образи стають більш цікавими і актуальними за рахунок того, що ми додаємо в них більше елементів, стилів, кольорів, фактур і так далі. Далі капрі. Я думаю, ви багато чули від інфлюенсерів, фешн-блогерів і стилістів також, що капрі дуже актуальні. Причому їх вже 2 роки прогнозувала їх актуальність, але дуже складно вони впроваджувалися в гардероби навіть блогерів, фешн-блогерів. Тому тільки ось зараз актуальність доходить до свого піку. Але якщо подобається вам, будь ласка, спробуйте. Класна історія гри в 90-ті, в нульові. Якщо ні, то можемо замінити капрі на бермуди. Бермуди також дуже актуальні зараз. Це такі шорти по коліно. Вони досить об'ємні, вони не облягають, як раніше облягали велосипедки. Єдине, що вони можуть вкорочувати зріст, вони підходять не для всіх. Тому якщо ви побачили в інтернеті, що вам потрібні бермуди, не треба всім їх, звичайно, купувати. Будь ласка, приміряйте і дивіться, чи подобається вам свій зовнішній вигляд в тих бермудах. Якщо так, обов'язково беріть. Як з деніму, так вони можуть бути і в костюмному стилі. Далі мережевна спідниця або сукня довжини міді або максі. Якщо це спідниця, то зверху ми додаємо щось зовсім протилежне, як завжди, великий блейзер, гранжова футболка і так далі. Якщо це сукня, то ми можемо навіть стилізувати її з джинсами. Також це вже було на моєму каналі, але хочу нагадати, що це просто легко носити і можна навіть спробувати, якщо у вас є мережевна спідниця, носити спідницю на джинси, а зверху носити інший топ. Це може бути футболка або майка навіть. Взагалі, ось такі мережевні елементи, саме довгі і розслаблені в ваших ногах, можуть мати навіть рюші, вони будуть додавати одразу і порношиковості, і романтичності, і такого не піжамного стилю, а саме розслабленого стилю. І при тому це зараз один з найактуальніших трендів на цей сезон. Далі це сукня із заниженою лінією талії, об'ємом в стегнах, далі корсетним типом верху. Ось тут має бути корсет, або просто хоча б вона має облягати вашу талію. І тоді ми можемо казати, що це також сукні в стилі Марії Антуанетти, вони зараз дуже актуальні. Головне, що ми маємо зрозуміти, що в сукні має бути корсетний крій або хоча б приталеність в зоні талії і багато об'єму в стегнах. І також зазвичай це підкреслені груди, їх видно, вони навіть можуть виглядати більшими, ніж вони є насправді, тому така сукня робить вашу фігуру дуже жіночною, тому що верх збільшений, талія зменшена і стегна збільшені. Пісочний годинник, при тому не такий стрункий, худенький, а досить великий. Але, звичайно, маємо розуміти, що якщо є об'єм в стегнах зайвий, об'єм в грудях зайвий, то це все тільки це підкреслить. Далі це блузи в стилі бохо. Блузи в інфантильному стилі і також блузи на зав'язках попереду. Я все це віднесла разом. Блузи в стилі бохо – це щось з рюшами, прозоре, можливо, з мережевим. Зараз бачите фото поруч зі мною. Блузи в інфантильному стилі – це такі блузи, в яких ви навіть могли спати. Це навіть сорочка в смужку, але тут зверху може бути комірець ще й з рюшами. Можуть бути зав'язки і так далі. І взагалі зараз будь-які топи на зав'язках також актуальні. Навіть жилет на зав'язках може бути. В обох відео моїх по підбіркам, яке на нас чекає, вже скоро на каналі, це підбірки з українських брендів і зі знижок мідл-сегменту будуть такі блузи і різні інші топи на зав'язках. І ось це все дуже актуальні зараз топи, одні з найактуальніших на цей сезон. Далі піжамні шорти і штани, вже казали багато разів, це не вперше, звичайно, вони в тренді, були в тренді рік тому і все ще залишаються з нами. Але зараз вони можуть трансформуватись із прямих піжамних шорт або штанів на шорти або штани, наприклад, з рюшами, можливо, навіть об'ємні, з зашіпами, із зав'язками, не просто в смужку, а в якийсь дрібний принт або в дрібну клітинку. Це все супер актуальне саме для
того, щоб носити це в місто і поєднувати з протилежними речами. І так само зараз в тренди вийшли спортивні штани і спортивні шорти, які ми також носимо в місто. Найактуальнішим варіантом тут буде Adidas, в них є декілька варіантів шортів і декілька варіантів штанів, але ми можемо знайти навіть від українських брендів, і це ви ще побачите на моєму каналі. Далі поєднання маскулінності та фемінності. Навіть для того, щоб ви уявили, можемо згадати попередній тренд. Це якісь штани в стилі Adidas, наприклад, або від бренду Adidas спортивні, а зверху в нас буде блуза в романтичному стилі, прозора, з рюшами. Ось це поєднання фемінності і маскулінності, тому що блуза відповідає за таку фемінність, романтичність, дівочість, жіночість і так далі. А штани, спортивний стиль, вони ще й прямі або широкі, дуже розслаблені. Інколи на низькій талії це все нас відповідає за маскулінність. І, звичайно, це може бути не тільки в таких поєднаннях, а завжди, коли ви балансуєте між цими двома гранями, це буде дуже актуальний у вас образ на це літо. Далі поло. Поло зараз неймовірно актуальне з будь-яких тканин в різних форматах, але просто поло на декількох гудзиках зверху зараз також один з найактуальніших видів топів. І до поло одразу додаю естетику тенісу, тому що зараз вийшов фільм «Challenger», здається, він називається. Я, на жаль, його ще не подивилась, але в той фільм вклали так багато в маркетингову його історію і рекламу, що одразу цей тренд сприйнявся світом. Плюс у нас був тренд на Old Money, який також трохи схожий в своїй історії. І таким чином ми маємо тепер естетику тенісу як актуальну тенденцію саме на вулиці, серед фешн-блогерів, але і серед звичайних людей також. Далі, це аксесуари для волосся, а особливо квіти. Є такий бренд як Amy J, і він має дуже велику підбірку квітів, крабиків з квітами для волосся. Але якщо квіти не ваша історія, то просто крабики для волосся. Це все також супер актуально, і ми можемо їх додати як в волосся, так і на сумку. Я додаю на джинси, на пасок, куди завгодно, і це також буде така маленька деталь. Я навіть додаю зараз собі крабик на милиці, тому що я маю травму і ходжу з милицями, і ось у мене він висить там. Щоб також додати родзинки в мій образ з милицями. Але це просто приклад, звичайно, це жарт, хоча це правда, я так ходжу. Просто захотіла з вами поділитись. Далі наступний тренд – це леопард. Ви вже знаєте, будь-які леопардові речі додаємо, але тут не боїмось стати такою, як усі на вулиці, тому що насправді багато цього леопарду в інстаграмі, багато цього леопарду в брендах. Але коли ви виходите на вулицю, насправді його не так багато. По-перше, по-друге, це завжди актуальний принт. Так, він актуальний цього року, але він був актуальний 5 років тому, і 20 років тому, і буде актуальний і через 5 років, і через 20. Тому, будь ласка, леопардові принти носимо. Єдине, що вони мають нагадувати натурального леопарда, а не там жовто-чорні, зелено-чорні, червоно-білі і так далі. Саме в натуральних кольорах. Далі в'єтнамки. В'єтнамки в місто також. Це вже старий тренд і того року був. І багато років назад ми носили їх, але якщо раніше ми дивилися, думали, та так можуть носити тільки європейки, для нас це недоступно, то зараз я бачу, що ми вже готові до цього тренду, це дуже зручно, я сама собі придбаваю зараз і гумові в'єтнамки, і шкіряні, хочу по-різному їх поєднувати, і дуже хотілося б носити в'єтнамки на підборах, поки що мені це недоступно, але можете спробувати за мене ви. І взагалі будь-які в'єтнамки, вони будуть видовжувати ноги, за рахунок того видовжувати зріст, ви будете виглядати стрункішою. Це єдині плюси від того, щоб носити в'єтнамки навіть в місті, а не тільки на відпочинках. Далі це намиста, велика кількість намист або намиста з шармами. Поки що в Україні, до речі, до цього тренду не дуже ми звертаємось, не дуже його ще бачимо в брендах і так далі. А ось за кордоном усі фешн-блогери, які працюють в інфантильних стилях, в еклектиці поєднання стилів, в скандинавському стилі, вони полюбляють влітку саме такі намисти, тому що ці шарми, вони можуть бути і в морській тематиці, яка знову-таки завжди актуальна, і просто додавати вам інфантильності, яка зараз супер актуальна, і додавати кольорів, вашу портретну зону, підсвічувати її.
Ви будете виглядати більш контрастно і яскраво саме в зоні вашого обличчя, звертати увагу туди, а не на низ, на одяг і так далі. Взагалі це класна історія, тому якщо вам подобається, якщо це в вашому стилі, можна спробувати і не боятись собі відняти від віку 5-10 років за рахунок такого елементу, тому що це дуже актуально зараз. І останнє – це футболки. Це також тренд із-за кордону. В Україні про нього ніхто не каже, але навіть українські бренди вже в цьому тренді випустили свої футболки, і ви зараз їх побачите. Це футболки з городом, умовно. Це мають бути фрукти, мають бути овочі. Також це інколи можуть бути тварини, але саме найтрендовіші варіанти будуть у вас зі фруктами і з овочами. Це просто біла футболка або сіра, або будь-якого іншого кольору, може бути гранжева виверена, але зверху саме принт в таких рослинних елементах. І найтрендовішою тут буде, звичайно, чері або вишня. І знову-таки в українських брендах ви також вже можете знайти такі футболки. А ще подивіться, як їх носили блогери. Поруч зі мною будуть всі ці приклади. На сьогодні це все. Напишіть, будь ласка, чи сподобались вам тренди. Напишіть, будь ласка, чи вони дійсно легкі вам для впровадження, чи це все ще складно для вас і хотілося б щось легше, або, можливо, на прикладах, або, можливо, якийсь гайд по впровадженню трендів, не знаю. Але також, будь ласка, поділіться, які тренди ви носите цього літа, що вам подобається носити, або, можливо, які тренди ви не переварюєте, вам не подобається, вам не хочеться їх бачити не тільки на собі, але й на вулиці. Таке також буває. Діліться будь-якими своїми емоціями і думками з цього приводу. А ми з вами зустрінемось вже за тиждень на цьому каналі. І щоб не пропустити нові відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобання, якщо вам сподобалося саме це відео. І скоро побачимось. Люблю, цілую, до зустрічі і слава Україні!